Доброго дня, 17-та година, на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Громади Хмельниччини з населенням до 50 тисяч запрошують до участі в конкурсі «Малі міста – великі враження». Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан повідомляє, бюджет конкурсу – 50 мільйонів гривень. Проєкт реалізують Асоціація міст України, Український центр культурних досліджень та Міністерство культури України. Ідея проєкту належить громадській організації «Інститут культурної політики». Прийом заявок розпочинається 15 квітня, а переможців оголосять у липні. Презентував проєкт міністр культури України Євген Нищук. Нагадаю, минулого року відбувся пілотний конкурс «Малі міста – великі враження». Експертна рада Міністерства культури України відібрала 8 зі 158 проєктів для впровадження культурних стартапів, пов'язаних із культурною спадщиною. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. У відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради громадяни звертаються щодня, щоб змінити місце голосування, додати свої прізвища до списку виборців чи виправити помилки. Начальник відділу Олег Торкало каже, відвідувачі приходять щоденно, найбільше зранку, тому утворюються черги. Відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради починає працювати о 9-й. До відкриття під дверима вже є відвідувачі. Черги створюються тільки з одної причини, що всі приходять на один час. У відділі сьогодні 5 працівників. Документи оформляють у приміщенні з обмеженим доступом. Я не знаю, але чому знімаю. Від ранку в цьому коридорі черга, яка просувається швидко, за годину приймають 10, 15, а то й 20 людей. Все дуже добре, бистро. Була черга, бистро прийшла. Навіть я своїх вже пропустив. Треба написати заяву. Міняю дільницю. По місцю мені так треба. Стало, що мені треба поміняти дільницю. А це подружжя в Хмельницькому у гостях. Гостина, каже жінка, триватиме до другого туру президентських виборів. В Чернігівської області ми приїхали в гості і зараз міняємо просто. Щоб змінити місце голосування, потрібно написати заяву, прикріпити ксерокопію паспорта першої та другої сторінки та сторінки з пропискою. І також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. Відділ ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради з 1 березня працює щоденно, без вихідних з 9 до 17, з перервою на обід. Начальник відділу каже, якби виборці приходили не тільки за тиждень чи за день до голосування, багатьох помилок можна було б уникнути. Відділ працює з 2009 року щоденно, і щоб в когось якісь проблеми, бо зараз дуже багато приходять людей, що ми ніколи не голосували. Це можна прийти в будь-який час, не обов'язково у виборчий період, і стояти в чергах, і розказувати, от велика черга, я не можу щось змінити. За словами Олега Торкала, перед виборами 31 березня до відділу Державного реєстру звернулося 2054 виборці. До відділу ведення Державного реєстру виборців позовів не було. Були позови про включення до списку на дільниці. Це громадяни, яких взагалі відсутня реєстрація, або громадяни, які не знайшли себе в списку з певних причин. В межах 120 судових рішень. Олег Торколо повідомляє, виправлені на дільницях списки можуть залишитися з помилками, тому виборцям слід ще раз прийти і перевірити їх. Дільниця нічого не вирішує. Дільниця може надати можливість проголосувати в день голосування, коли є неточності в списку. Внести зміни до списку і підготувати повідомлення для Державного реєстру виборців. Але хочу сказати, що, наприклад, після голосування 31 березня із 103 звичайних дільниць по місту Хмельницькому нам менше 15 передали такі повідомлення. Тобто громадяни, які себе виправляли в списку на дільниці і надіються, що в них вже буде все гаразд, у них може бути далеко не все в порядку. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній завтра вперше відвідає Хмельницький. Про це нам телефоном повідомив секретар Хмельницької єпархії Володимир Марущак. За його словами, блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній очолить богослужіння в храмі всіх святих землі української на вулиці Тернопільській, 24, початок о 8 ранку. Як протидіяти булінгу, радять викладачі і студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії разом із представниками благодійного фонду «Карітас». Доцент кафедри початкової освіти та філології гуманітарно-педагогічної академії Інна Ящук каже, менш ніж півроку тому вони спільно розробили програму «Стоп булінг» і на запрошення навчальних закладів проводять тренінги, де вчать, як боротися з булінгом та запобігти цькуванню в школах.
Кожного тижня наші студенти на запит шкіл, на запрошення інших навчальних закладів, навіть і коледжів, проводять різні тренінги, заняття, переглядають відео, аналізують. Не самі студенти, а разом із практичними психологами і з викладачами, які готують фахівців спеціальності практична психологія. І я вам чесно скажу, жодного разу, коли поверталися наші студенти, не сказали, ні, нам це не потрібно. Перезванюють директорі школи, перезванюють практичні психологи шкіл і кажуть, да, ми хочемо, щоб ще прийшли. І для мене було дивним, коли деякі навчальні заклади дзвонили і казали, ми хочемо, щоб прийшли до вчителів, ми хочемо знати, які інструменти, які механізми створення колективу, визначення рівня агресії, методика проти агресії роботи з дітьми. І ми радо відгукуємося на ці запрошення і працюємо з усім освітнім простором Хмельниччини. Сьогодні в Хмельницькому з 19-ї години планують тимчасово перекрити рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська і Бандери. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на проспекті Миру. Учасники ходи планують театралізоване дійство із 14 зупинками, кожна з яких символізує певну подію шляху Ісуса. Перші обласні змагання з черлідингу розпочнуться завтра о півдні в Хмельницькому колегіумі номер 16 імені Володимира Козубняка. Це буде відкритий чемпіонат області, в якому братимуть участь 12 команд навчальних закладів Хмельниччини, де ввели цей спортивний модуль за програмою «Junior Z», та команди з інших регіонів України, котрі виявляють бажання позмагатися. Наразі відомо, що в Хмельницький на змагання приїдуть дніпропетровські команди. У Хмельницькій 29-й школі черлідингова команда розпочинає генеральну репетицію перед змаганнями. Ці дівчата, каже їхній тренер Ольга Мазур, виступають на всіх змаганнях, коли випадає можливість. За словами Ольги Мазур, її вихованки вже ставали чемпіонками України. Команда їздила в Київ на змагання шкільної ліги з черлідингу. В нашій номінації ми зайняли перше місце. Нам кожній дитині вручили ось такий диплом. Ця перемога, каже тренер Ольга Мазур, зобов'язує команду виступити на обласних змаганнях відповідно до статусу чемпіонів. Це нас мотивувало, ми займалися, ми вчились. Переживали перед початком, але станцювали як могли і виграли перше місце. Настільки було багато людей і це було настільки незвично, хоча ми вже були там, але в цей рік якось набагато все більше помінялося. Тривалість кожного виступу – до 3 хвилин. За несинхронні рухи, неправильну страховку, неохайні чи неоднакові зачіски, висячі піраміди та відірвані шматки помпонів судді знижують оцінки. Обов'язково має бути девіз команди, це називається «Чір і Чан». І, звичайно, є там акробатичні елементи, обов'язково станти, піраміди та чір-стрибки. Готуються до відкритих обласних змагань дівчата Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Зараз вкотре відпрацьовують синхронність. В танцях ти могла за себе виступати, а тут має бути обов'язково командний дух, і в цьому трошки складно. Для того, щоб зробити елемент, треба його повторити не менше разів 200-300. Педагог-організатор навчального комплексу каже, черлідинг сподобався школяркам одразу. Вже в новій українській школі запроваджуються такі нові модулі, це класно, адже це мотивує дітей, це цікаво. Здорові діти – це здорова нація, це те, заради чого ми працюємо в цій школі. Я зраділа, знаєте, ми цього дуже довго чекали. Так в школі вчишся кожен день. О. Черлідинг якось розбавляє атмосферу по-любому. Тренер з черлідингу цього навчального закладу Тетяна Середа каже, черлідинг додав заняттям фізкультури драйву. Новий спортивний модуль популярний не тільки серед старшокласниць. Не тільки 9-10 класи, а дуже хочуть займатися 7 класи. Черлідингові команди в навчальному комплексі тепер виступають на традиційних змаганнях «Богатирські ігри», каже педагог-організатор. Були створені 5 груп підтримки. Це наші дівчатка показали свої таланти і переможцями вийшли учениці 9 А класу. Змагання, нагадаю, відбуватимуться в суботу, 13 квітня, з 12 години в Хмельницькому колегіумі номер 16 імені Козубняка. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
Більше новин дивіться сьогодні в наших випусках о 19 та о 20.30. На цьому я з вами прощаюся. До побачення.